Привіт і слава Україні! Отже, друзі, часто густо сьогодні в соцмережах я бачу, як знівельовується поняття патріотизму, знівельовується поняття нашого українського духу різними сюжетами, які, до речі, часто робляться не українцями, а якраз таки на російських пабліках, які заполонили наш інформаційний простір. Про що я? Я про мобілізацію. Ви знаєте, декілька, напевно, з перших днів повноцінного цього великого вторгнення російських окупаційних військ на територію України, я казав, що мобілізація потрібна для всіх, або війна одна на всіх, тоді й перемога одна на всіх. А не так, що війна це десь далеко. Пам'ятаєте, 15-16 рік, коли вже почали казати, особливо після закінчення активних бойових дій, там Дебальцево, після падіння бетону в аеропорту Донецькому і так далі, коли почали казати, що війна це где-то далеко, десь там, на сході, а в нас тут бізнес, діла, контракти, мільйони. Тому от в цьому контексті, ви знаєте, я пригадуючи ці всі історії, я дивлюсь, як сьогодні також починається така річ, що війна це десь там стосується в ЗСУ. Знаєте, я вірю в ЗСУ. А що таке ЗСУ? Чи те ж саме ЗСУ не складається з нас з вами, з кожного цього маленького українця, який стає оцим великим ЗСУ? ЗСУ це не щось далеке, яке захистить нас всіх від всіх бід. Ні, ми мусимо самі ставати тим ЗСУ. Тоді це буде зрозуміло, що одна війна на всіх. Тому що проти нас воює не Путін, проти нас воює росіянський народ. Який би він не був. Розумієте, він зазумбований, і їх 80% підтримують, навіть підтримують вмерти геройські в Україні, розумієте? Не просто там йти на війну, вони готові. Так, вони готові. Тому сьогодні говорити, я вірю в ЗСУ, я там доначу на ЗСУ, чи я там волонтерю на ЗСУ. Розумієте, говорити це одне, стати потрібно самим отим ЗСУ. І тому рішення про розширення мобілізації я вітаю, тому що є поняття виснаження хлопців. Вони так само потребують ротації, відновлення. Є поняття виснаження від війни, від постійного знаходження в цій стресовій ситуації. І нам потрібно ставати тим ЗСУ. Мені не зрозуміло оці, в пабліках зараз там адвокати дають консультації, як відпетляти від повістки. Чесно кажучи, мені точно так само і не зрозуміло оці тилові штабні воєнкоматовські щурі, які там щось розповідають про війну. Багато з них, я не кажу, що всі, там є досить достойні люди, які просто вже фізично не можуть бути на передовій і так само виконують ту чи іншу роботу. Але ще раз наголошую, оці ганебні речі, де там хтось там когось заламує і так далі, функція цих військоматів це не поліцейська функція, це по-перше, і ви не злочинця заломуєте, тому що ви не є слідчі органи, ви не є, судовими інстанціями. І оці перегиби, вони саме дискредитують оце ЗСУ. Тому в цьому контексті я би звернув би увагу, що держава Україна це не лише територія, яку треба чи не треба захищати. Держава Україна це домівка, це прихисток для отих інших маленьких українців. Так, для тих маленьких українців, тому що якщо ми оцей прихисток для маленьких українців не будемо захищати, тоді не буде тієї держави. Інший момент, що є перемогою для нас, окрім звільнення територій? Справа в тому, що якщо в цій державі, в цьому прихистку для маленьких українців не буде української мови, не будуть люди ходити до української церкви, не будуть люди жити як українці в демократичній вільній країні, то тоді це буде не перемога України, це буде просто відвоювання території. І мене в цьому контексті часто, дезорієнтує ситуація саме, а чим керуються люди, які там намагаються пропетляти якось. Чесно кажучи, я не знаю. Тому я розумію, що, можливо, зараз немає тої кількості добровольців, яка була 24 лютого, тому що тоді, почалась велика війна, велике вторгнення, і цей перший наплив, до мільйона людей добігли до військоматів, щоб отримати ту зброю, тому що розуміли, що війна прийде в їхній будинок, де живуть такі ж самі маленькі українці, і Це супер, тому що ми показали себе як нація. Сьогодні лише одними тезами «вірю в ЗСУ» перемоги ми не досягнемо.
Так, ми не досягнемо, навіть як би ми не вірили, тому що ми мусимо бути тим ЗСУ, кожен на своєму місці. Але я вважаю, що саме в цьому криється наша перемога. Другий момент, на що хотів звернути, що в цьому ролику, це те, що ми всі з вами ведемо боротьбу, кожен на своїй ділянці. Так, сьогодні, наприклад, ми маємо перемагати під Бахмутом, ми маємо перемагати під Солідаром, та ж сама там Запорізький напрямок чи Луганський напрямок – це одна історія. Ми воюємо також в інформаційному просторі, де саме засиллям хороших русських сьогодні нас намагаються нагнути. Далі, на що хотів звернути увагу ще? Ви знаєте, як сказав один дуже розумний чоловік, Віталій Портніков, рекомендую його частіше слухати, він сказав, що 24 лютого всі божевільні виявились правими. Так, саме нас називали божевільними. Я дуже добре пригадую, як до початку війни представники руху опору капітуляції зустрічалися з командуванням сил спецоперацій, з високими чиновниками, що ми казали, що от буде війна, давайте готувати закладки, тому що такі-то території, там з Білорусі, будуть іти, можливо, будуть окуповані, треба робити тайники зі зброєю і так далі. Нам казали, ви параноїки, все, приходіть в понедільник. Тільки до понеділка почалась війна, і понеділок той не наступив. Потім ті ж самі представники ССО прибігали до нас на штаб руху опору капітуляції, казали, дайте людей, бо от нам треба срочно, ми дамо вам там 10 автоматів, дайте списки особового складу. Тобто той бред, який вони несли на початках, це говорило про те, що вони запанікували, що була втрачалася, скажімо так, дорогоцінний час на те, щоб все-таки працювати в тому напрямку, в якому повинна працювати Збройні Сили України і вся держава напередодні вторгнення. Але попри всі негаразди, з однієї сторони, мені приємно, що є таке визнання, що ті, кого вважали божевільними, вони виявились правими. Хоча я би хотів би загострити вашу увагу на іншому. Так от, захищаючи оцей маленький прихисток, його не хотіли захищати. Оцей прихисток для цих маленьких українців. Оці великі українці, які керманичі, відверто кажучи, готували нас там до якихось шашликів, і сьогодні всупереч їхнім діям ми все рівно вистояли. Всупереч їхнім діям. Так. Тому що те, що вони чудили, дороги там, дискредитація волонтерів, вони реально чудили. Вони дискредитовували Збройні Сили, саджали військовослужбовців за грати, там, бойових генералів, щемили опозицію, монополізовували все, що тільки можна. Вони жили, як будь-то останній день, думали, що встигнуть і пропетляють. Але так сталося, що саме ці маленькі українці почали боротися за свою домівку, за свій прихисток. І сьогодні йде визнання саме українського духу, і це теж є головне. Так от, на завершення цього невеличкого такого роліку, можливо, він сумбурний і логічно не побудований, вірно, але я ще раз наголошую, а де би були би ці великі українці, які сьогодні під оплески ходять по сценам, по трибунам, де би вони були би, якби не ми, оті маленькі? Так, оті маленькі, які кожен робив свою роботу, оті волонтери, які як бджоли трудилися зранку до смерканку, знову шукали бронежилети, каски. Я просто пригадую ці всі події. І що я хочу сказати на завершення? Так от, сьогодні йде війна демократії проти диктатури. Сьогодні ми, Україна, виступаємо на стороні захисту демократії. Ні, не того совкового, що було колись, а навпаки, проти. Тому оте совкове, ота диктатура вибрала саме нас. Бо ми ще не є тою сталою демократією. Так, ми ще вчимося, ми ще ростемо. Оці маленькі українці мають вирости. А щоб вони виросли, нам потрібно зробити свою роботу і захистити Україну. І як казав Тарас Григорович Шевченко, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Так от, саме в цьому, що ми сьогодні захищаємо демократію, ми сьогодні вперше, напевно, ми вперше прийняли правильно оцю світлу сторону сили. Так, сьогодні, я вважаю, саме зараз з цими подіями ми вперше це зробили. Бо раніше ми брали участь у різних війнах, які ота диктатура совкова насаджувала нам. Так, ми брали участь на тій стороні.
А сьогодні все-таки ми зробили свій цивілізаційний вибір, і саме головне для нас є не захист території, а захист оцього прихистку для маленьких українців. Я хочу, щоб в Україні було нікакая різниця. Я хочу, щоб в Україні звучала українська мова, щоб наші люди ходили до української церкви, до української лаври. Розумієте? Тоді це буде перемога. А якщо після війни хтось надумає знову просрати Україну, какая разниця, на каком язикі, як називається вулиця, ну, чесно кажучи, то це буде не перемога, це буде пірова перемога. Тому що ми втратимо найкращий цвіт нації, але його можуть злити. Нам треба бути уважними, нам треба бути пильними. Інформаційна гігієна також відноситься до нашої боротьби. Тому підписуємося на мій YouTube-канал, ставимо лайки, вподобайки або дізлайки, якщо комусь не подобається. Саме головне, коментуємо і перепощуємо це відео. Бо інакше в інформаційному просторі знову будуть перемагати хороші русські, які будуть нам розповідати, як треба жити і як треба зберігати лице Путіну і так далі. Такого лайна буде дуже багато, тому ми підписуємося і перемагаємо. Перемагаємо за рахунок нашої з вами співпраці. Ну і звичайно, я буду вітати, якщо хтось з вас дасть достойну оцінку, підтримуючи цей YouTube-канал за посиланням внизу. Слава Україні! Ми переможемо!